Вітаю вас, дорогі учні та учениці! З вами Анастасія Ротазей і це урок фізики. Ми продовжуємо вивчати розділ атомна та ядерна фізика. На попередньому уроці ми дізналися, що більшість нуклідів, що існують у природі, є радіоактивними. Їхні ядра довільно розпадаються, випромінюючи мікрочастинки та перетворюючись на інші ядра. Нагадаємо, якщо ядро випромінює альфа-частинку, ядро атома гелію, то кількість нуклонів у ядрі зменшується на 4, а протонів – на 2. Якщо ядро випромінює бета-мінус частинку – електрон, то кількість протонів у ядрі збільшується на 1. Якщо ядро випромінює бета-плюс частинку – позитрон, то кількість протонів у ядрі зменшується на 1. І альфа-розпад, і бета-розпад можуть супроводжуватися гамма-випромінюванням, високочастотним електромагнітним випромінюванням. Макроскопічний зразок радіоактивного ізотопу містить величезну кількість радіоактивних ядер. Ці ядра розпадаються не одночасно, а протягом деякого часу. Процес розпаду має випадковий характер. Ми не можемо точно передбачити, коли розпадеться певне ядро. Проте, використовуючи теорію ймовірності, ми можемо визначити, скільки ядер розпадеться упродовж деякого часу. Разом із тим, поведінка радіоактивної речовини загалом підлягає чітко визначеним закономірностям. Якщо, наприклад, взяти закриту скляну колбу, що містить певну кількість радону-220, то виявиться, що приблизно через 56 секунд кількість радону в колбі зменшиться вдвічі. Ще через 56 секунд із решти атомів знову залишиться половина. І так далі. Отже, характерною ознакою радіоактивних речовин є період піврозпаду, що позначається як Т з індексом 1/2. Періодом піврозпаду Т з індексом 1/2 називатимемо фізичну величину, що характеризує радіонуклід, і дорівнює часу, упродовж якого розпадається половина наявної кількості ядер цього радіонукліда. У кожного радіонукліда є свій період піврозпаду. Таблиця з періодами піврозпаду деяких радіонуклідів вміщена зараз на екрані. Проаналізувавши дані таблиці, робимо висновок, що найбільший період піврозпаду має уран-238. Аж 4,5 мільярди років, а найменший – радон-220 – 56 секунд. А як же дізнатись, з якого зразка за 1 секунду вилетить більше альфа-частинок? Кількість розпадів за 1 секунду називають активністю речовини. Активність радіоактивного джерела – це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбуваються у певному радіоактивному джерелі за секунду. Активність радіоактивного джерела позначають символом А. Одиниця активності всі – беккерель. 1 беккерель – це активність такого радіоактивного джерела, в якому за 1 секунду відбувається 1 акт розпаду. Позасистемна одиниця активності – кюрі. 1 кюрі дорівнює 3,7 помножити на 10 у 10 степені беккерель. Якщо зразок містить атоми лише 1 радіонукліда, то активність цього зразка можна визначити за формулою. А дорівнює добутку лямбда-н, де n – кількість атомів радіонукліда у зразку за певний час, лямбда – стала радіоактивного розпаду радіонукліда, тобто фізична величина, яка є характеристикою радіонукліда та пов'язана з періодом піврозпаду співвідношенням. Лямбда дорівнює натуральний логарифм від 2 поділити на Т з індексом 1/2, і це дорівнює 0,693 поділити на Т з індексом 1/2. Одиниця вимірювання лямбди – секунда в -1 степені. На екрані подано графік залежності кількості n ядер радіонукліда, які залишилися в зразку від часу t маленька. T з індексом 1/2 – період піврозпаду. n з індексом 0 – початкова кількість ядер. Проаналізувавши графік, можемо зауважити, що з плином часу в радіоактивному зразку кількість ядер радіонуклідів, що не розпалися, зменшується, Відповідно, зменшується і активність зразка. Нехай у початковий момент часу радіонуклідний зразок містить N з індексом 0 ядер деякого радіонукліда. Унаслідок радіоактивного розпаду кількість цих ядер із часом буде зменшуватися. На графіку показано, що через час Т маленька 1, що дорівнює періоду піврозпаду, Т маленька 1 дорівнює Т з індексом 1/2, кількість ядер, що не розпалися, зменшиться вдвічі. Ще через період піврозпаду Т маленька 2 дорівнює 2Т з індексом 1/2. Із решти ядер залишиться теж половина. І так далі. Отже, через N періодів піврозпаду Т маленька дорівнює N помножити на Т з індексом 1/2. У зразку залишиться N дорівнює N з індексом 0 помножити на 2 у мінус n-ному степені ядер радіонукліда. Урахувавши, що N дорівнює відношенню Т маленької до Т з індексом 1/2, маємо основний закон радіоактивного розпаду. N дорівнює N з індексом 0 помножити на 2 у степені мінус Т маленька поділити на Т з індексом 1/2. N – кількість ядер радіонукліда, що залишились у зразку через час. N з індексом 0 – початкова кількість ядер. Т з індексом 1/2 – період піврозпаду. Т маленька – час розпаду. Отже, закон радіоактивного розпаду описує розпад великої кількості ядер будь-якого радіоактивного ізотопу. Закон справджується у середньому для великої кількості ядер. Якщо атомів мало, то говорити про певний закон радіоактивного розпаду не можна. Закон радіоактивного розпаду є ще одним прикладом статичного закону, оскільки він встановлює, яка у середньому кількість атомів розпадеться за певний інтервал часу. Але завжди трапляється неминуче відхилення від середнього значення. І що менше атомів у досліджуваному зразку, то більші ці відхилення. Наразі я завершую свою розповідь. Опрацюйте, будь ласка, конспекти. Та до зустрічі наступного уроку!